Вітаю вас у відео. Сьогодні буду розповідати про пам'ятник Джамбілу Жабаєву у Києві. Пам'ятник Джамбілу Жабаєву встановлено навпроти нової будівлі посольства Казахстану в Україні та поряд зі східним входом до парку Нивки. Пам'ятник Джамбілу Жабаєву встановлено у парку Нивки у далекому 2012 році. Автори пам'ятника – скульптор Азмаганбетов та конструктор-казахстанець Жарилгапов. Визначний казахський поет зображений з томброю в руках, на якій він навчався грати, будучи ще хлопчиськом. У творчості казахського акина особливе місце посідала тема дружби казахського та українського народів. Джамбіл Жабаєв любив та високо цінував творчість Тараса Григоровича Шевченка. Казахський акин отожнював свою долю з долею Кобзаря. На двох гранітних плитах поруч із пам'ятником вибиті слова з поеми «Тарас», який побачив світ у далекому 39-му році. Вони написані на українській і казахській мові, але зараз ці слова прочитати неможливо. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти моє відео тим, кому цікавий український контент.